Як і єдинороги, русалки у вік високих технологій для багатьох є символом свободи. А деякі взяли цей тренд особливо близько до серця і почали втілювати в життя. Даві Морейро вважає себе справжнім русалом. Вже 2 роки живе в морі та заробляє на цьому. Юнак працює аніматором та розважає відпочивальників. А ще в нього вдома є колекція сувенірів із зображенням Аріель. Даві стверджує, що в такий спосіб він не намагається втекти від реальності. Просто так хлопець відчуває себе набагато щасливішим. Будьте тим, ким вам хочеться.